Компанія Бульбуль. -буль", труба зовнішньої каналізації ПВХ Техноворд Румунія. Діаметр 160 мм. Клас жорсткості СН2, легкий тип. Довжина 2 метри. Колір RAL 8023. Помаранчево-коричневий. Ущільнювач виконаний з матеріалу EPDM. Особливі умови для будівельних, монтажних, інших організацій та гуртові замовлення. Телефон в описі цього відео та посилання на сайт бульбуль. -буль».